спорт – це завжди рух уперед. Спортсмени кажуть, що тренування в холод загартовують організм та сприяють підвищенню імунітету. Окрім цього, фізичні вправи грають роль медитації, допомагаючи більше дізнатись про себе, навчитись дисципліні та відповідальності. Та як правильно підготувати своє тіло до тренувань в холод, який одяг підібрати, як захистити свою шкіру під час фізичних навантажень, з'ясовувала моя колега. Знайомтесь, це Віктор, спортсмен з трьохрічним досвідом. Розповідає, що на сьогодні спорт – це дуже крута психологічна реабілітація. Саме він кардинально змінив життя Віктора. У нас систематично заняття два рази на тиждень. Якщо так виходить, що я пропускаю заняття, от мені чогось дуже сильно не вистачає, і я розумію, що я, ну, щось із моєго життєвого ритму випало, чогось мені недостатньо. Я дійсно, дякуючи спорту, тримаю себе в тонусі. Я почуваюся набагато краще, аніж я не займаюся. За статистикою, для того, аби підтримувати свій організм в тонусі і отримувати користь здоров'ю, людина повинна щонайменше приділяти 150 хвилин аеробним вправам помірної інтенсивності та 75 хвилин інтенсивного тренування. Серед найпопулярніших видів фізичних навантажень взимку – біг, їзда на велосипеді, скандинавська ходьба та катання на лижах. З настанням холодів організм потребує додаткового захисту. Тренування в холодну пору року потрібні, адже саме вони сприяють правильному загартовуванню організму, формують витривалість та покращують загальний стан імунної системи. Фахівці рекомендують враховувати погодні умови в холоди як новачкам, так і професійним спортсменам. Оптимальною температура для фізичних навантажень вважається від 10 до мінус 15 градусів. Ну, перед заняттям спортом, любим спортом, тобі ж біг, ходьба скандинавська, катання на коньках, на лижах, сноуборд. Обязательно нужно пройти подготовку в теплом помещении. То есть ту же тренировку перед физической нагрузкой, что вы проходите, допустим, в летнее время, нужно пройти і в зимнє время. Такої ж думки і тренер з бігу Наталія, за плечима якої 15 років досвіду у спорті. Якщо перед тренуванням не провести розминку, можна випадково нанести шкоду м'язам. Розминку можна виконати і в квартирі, і в під'їзді будинку. Бажано, звісно, це термобілизна, що ми вдягали на мінусову температуру. І, звісно, це рукавички, шапка, це обов'язковий елемент, тим, що часто нехтують, але, тим не менш, це дуже необхідно при низькій температурі. Також зверху можемо вітровочки вдягати, поверх ласін теж штани, тому бажано все-таки вдягатись по відповідній температурі. Важливу увагу треба приділяти й одягу, адже перш за все може постраждати шкіра людини. Тож експерти радять наносити крем за 40 хвилин до виходу на вулицю. Верхній одяг повинен захищати вас від снігу та морозу, але в жодному разі не сковувати через велику кількість шарів. А обираючи місце для занять спортом, треба враховувати свій психологічний стан. Ідеальне місце – це парки, там, де ви можете відключити себе від навколишнього середовища і сконцентруватися на своїх думках та тренуванні. Новачкам бажано починати займатися спортом узимку під наглядом тренера. Наталія Чинталян, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».